Черговий теракт росіян на Дніпропетровщині. Ракетами і шахедами вони прицільно били по об'єктах інфраструктури і житлових будинках. 9 ракетохоронців неба знищили, але є і влучання. Під прицілом були і обласний центр, Павлоград, Синельникове. За даними обласної прокуратури, вже відомо про 9 загиблих, серед них 3 дітей. І ще 29 людей дістали поранення. У Дніпрі російська ракета влучила в багатоповерхівку і зруйнувала цілий поверх. На місці прильоту працює Анастасія Невірна. Вона й розкаже докладніше. Ми зараз на місці ракетного удару по Дніпру. Стався він близько 5:30 ранку і влучили у звичайну п'ятиповерхівку. Це одна з історичних будівель Дніпра, можна сказати, візитівка міста. І зараз вона дуже сильно пошкоджена. Удар прийшовся у верхні поверхи. Досі продовжує горіти дах. Рятувальники намагаються його затушити. Вся площа навколо цього будинку зараз у диму. Ми поспілкувалися з тими, хто був у будинку на момент удару, і ось що вони розповіли. Я почала одягатися, і всі взриви я слышала в квартирі. Дуже страшний. Сразу балкон сорвало, він сюди виходить. От. Стекла там посипались. Ця сторона у мене ціла, а та сторона, я навіть не знаю, що там. Ну, ходила, балкона не було вже. У мене в цьому будинку, у цьому під'їзді знаходиться 5 квартир. Я не знаю, чи там люди живі, ну, вроді вийшли всі, мене тут охвостило. Рядом у домі донька була. Коли подзвонила до доньки, донька кричала, що мама, я вмираю. І каже, я вмираю, я не можу вийти з квартири. Станом на 9:30 відомо про 2 загиблих і близько 20 поранених, але цифри ще можуть змінюватися, бо пошуково-рятувальна операція триває. Туди, всередину двору, поки нікого не пускають. Ми ж продовжуємо працювати на місці і більше розкажемо вам у наступних випусках ТСН. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро, ТСН, 1+1. 4 людей вбили росіяни на Донеччині. По Селидовому і Очеретиному вдарили авіабомбами, по Красногорівці поцілили з артилерії, по Покровську випустили 6 ракет С-300. А загалом за добу по регіону окупанта завдали понад 2000 ударів. Під кількома хвилями атак був Вовчанськ. На Харківщині вперше росіяни вдарили по місту напередодні вдень, а далі завдали ще кілька ударів. Поранень зазнав 52-річний цивільний. Від обстрілів спалахнули житлові будинки, місцевий храм. А далі окупанти поцілили у кав'ярню. Понівечено також будинок культури і крамницю. 3 поранених на Херсонщині. За добу під ворожими обстрілами було 16 населених пунктів. Є влучання у медичний заклад, адмінбудівлю, теплопровід і газогін. Пошкоджено 5 багатоповерхівок і 8 приватних будинків. Понад 8 десятків ударів загарбники нанесли по Сумщині. Внаслідок обстрілів є поранений, пошкоджено 10 приватних і 3 багатоквартирних будинки, пилораму і сільгосптехніку. Ракетою ворог поцілив по Запорізькому району, по Малій Токмацці і Роботиному вгатив кабами. З реактивних систем залпового вогню, артилерії і безпілотників окупанти загалом завдали понад 400 ударів, потрощено майже 20 житлових будинків. Російський бомбардувальник-ракетоносець збили наші зенітні ракетні підрозділи повітряних сил у взаємодії з українською розвідкою. Впав він в Ставропольському краї. Як літак, кружляючи в повітрі, летить на землю, зафільмували тамтешні жителі. Відомо, що це Ту-22М3, зокрема, і їх ворог використовує, щоб наносити удари по цивільній інфраструктурі України. Сили оборони заявляють, цей надзвуковий бомбардувальник якраз повертався з України, де запускав по наших цивільних об'єктах ракети Х-22. Збили його, коли він вже був на відстані 300 кілометрів від українського кордону. Спочатку була інформація, що екіпаж вижив. Пізніше російські пабліки написали, що один з російських льотчиків таки загинув, а двоє в лікарні. А зараз губернатор Ставропольського краю пише в соцмережах, що один пілот загинув, а ще одного шукають. Є інформація також, що такі надзвукові ракетоносці в Росії більше не випускають, тож для ворога падіння одного з них може бути великою втратою. Тим часом офіційна версія росіян звучить традиційно. Літак впав через технічну несправність. Маємо коментар з цього приводу речника повітряних сил України Іллі Євлаша.
Цей бомбардувальник він використовувався для обстрілу української території ракетами типу Х-22, які, до речі, сьогодні також ми дві вперше в історії російсько-української війни збили. І певним чином це така нова віха, так, новий етап війни, коли ми вже можемо проводити такі складні операції по збиттю стратегічних бомбардувальників, ну і безпосередньо вже таких ракет, як Х-22. І це вже 348-й ворожий літак, збитий силами оборони України від початку повномасштабного вторгнення. За даними Генштабу, за попередні 785 днів російської армії поменшало на 457 злишком тисяч особового складу. 870 солдатів українські захисники ліквідували напередодні. Знищено 7205 ворожих танків, майже 14 тисяч бойових броньованих машин, 1046 реактивних систем залпового вогню і більше 11,5 тисяч артилерійських комплексів, понад два десятки з них напередодні. За попередні 785 днів Сили оборони України відмінусували у ворожої армії 762 засоби протиповітряної оборони, 9311 безпілотників тактичного рівня, потопили 26 кораблів і катерів і один підводний човен, а також збили 325 гелікоптерів. Ракетні та авіаційні удари по позиціям українських військ і населеним пунктам. 786-й день російського повномасштабного вторгнення. Минулої доби на фронті було 86 бойових зіткнень. Гаряче на Бахмутському напрямку, там відбито 25 атак ворога. Під Авдіївкою також неспокійно, але найтяжча ситуація поблизу Часового Яру. Російські війська продовжують спроби захопити місто на Донеччині, знищуючи при цьому його вщент. Не полишає ворог свого наміру витиснути наші війська з лівого берега Дніпра Херсонщині, ЗСУ тримається за плацдарм і б'є у відповідь.